У Львові затримали ще одного розповсюджувача психотропів. Чоловіка побачили, коли той робив закладки, і небайдужі мешканці повідомили про це поліції. Правоохоронці оперативно знайшли зловмисника. При обшуці в нього знайшли 15 згортків з речовиною, схожою на півіпі, та ще пакунок з мефедроном. А вдома у чоловіка знайшли ще й обладнання для фасування, більшу кількість наркотиків та інші речові докази. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить 250 тисяч гривень. Тепер зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі.